Це їдальня військових у місті Яворів Львівської області. Тут базується 24-та окрема механізована бригада ОК «Захід». Час обіду. Їдальня переповнена, за стравами черга. У їдальні встановили нові лінії та холодильне обладнання. Раніше у меню строковиків та контрактників був певний перелік продуктів. Тепер їх кількість зросла від 40 до майже 400. Додали молочну продукцію, збільшили кількість м'ясних виробів, урізноманітнили фрукти. Мандарини. Мандарини? Так. Друзі? Турці? Турці. Тут ківі. Червоний борщ та бульйон, салат олів'є і зі свіжої капусти, картопля і плов. Кожної страви тепер по два різновиди. А це Рівне. Полк зв'язку. Солдати-строковики йдуть обідати у їдальню. Військовий кухар вже приготував певну кількість страв. На перше сьогодні у нас супчик з тефтельничками по-домашньому, чинахи, салатик з пекінської капусти з крабовими паличками, випічка здобна, булочка з сиром, узварчик і хурма. Їдальня переповнена, тут харчуються строковики та контрактники. Останні зізнаються, до змін не завжди ходили у їдальню. Скоріше всього, що з собою брав багато часу. Раніше? Да. А зараз вже не беру. Всі ходять, багато, велика кількість, стало більше людей приходити. Щоразу у їдальні полку зв'язку харчуються більше сотні військових. Більшість з них – солдати строкової служби. Зміни у раціоні також помітили. Смачніше, більше порції, солодкого побільшало. Тепер більше і фруктів, і молочних. Добова вартість харчування за новою системою від 69 гривень до 78 на одного військового. Через зміни побільшало продуктів, відповідно, і холодильного обладнання. В даному сховищі встановлено дві камери холодильних, в якому зберігається м'ясна продукція, це перша камера, в слідчій камері збирається рибна продукція. Чим краще, краще, що можна виставляти температуру для якісного зберігання продовольства згідно термінів, які визначені керівними документами. Продукти тепер закупляються на тиждень. Окремо у холодильниках зберігаються м'ясні та молочні продукти, фрукти та овочі. На цьому холодильнику зберігається хурма, береться апельсинчики, мандаринчики, бананчики, ківі, груша. Незабаром у їдальні планують встановити нову лінію роздачі та сучасне кухонне обладнання. 5 військових частин ОК «Захід» перейшли на організацію продовольчого забезпечення по каталогу продуктів. Яворів, Володимир-Волинський, Рівне і Шепетівка. Планується на слідуючий рік перехід інших частин на організацію харчування по каталогу продуктів. Анна Яцук, Назар Забайда. Новини Рівного.